Один із північних рубежів – звідси до кордону з Білоруссю та РФ лічені кілометри і значний ризик наступу ворога. На даний час ситуація стабільна, виконуємо завдання за призначенням з метою недопущення прориву ворогу зі сторони державного кордону в глибину нашої оборони. Вояки в постійній бойовій готовності з огляду на загрозу, тож відпрацьовують дії зі стримування загарбників. Піхотинці висаджуються з трофейного БМП. Резервна група, яка рушила на прикриття взводного опорного пункту. Швидко доставить піхоту на рубежі і швидко її також забрати. Це імітація наступу. За легендою, ворог прорвав кордон і намагається просунутися до позицій Збройних сил. Паралельно із піхотою працюють наші артилеристи. Міна підготовлена. До міномету. Міну зарядити. Міномет! Постріл! Такі тренування військові проводять регулярно, аби не втрачати пильності і завжди бути напоготові. Командир підрозділу оцінив добре обстановку, зрозумів, де саме зосередити основні зусилля, які цілі можуть бути в результаті підготовки до вогневого ураження і як необхідно посилювати та перекидати сили з одного флангу на інший. Тобто це, звичайно, така військова робота, якою добре навчений і командир, і особовий склад даного підрозділу. Серед оборонців навіть чотирилапі. Цього собаку бійці знайшли у Чернігові у перші дні після деокупації. Песика звуть Рокі, капрал Рокі. Це ми вигадали таке звання йому, бо дуже любить курочок. Функцію охоронника виконує поки. А так нам в майбутньому навчити його на міни. Пильнують ЗСУ не лише за суходолом північного регіону. Це прикордонна з Білоруссю ділянка Дніпра. До сусідньої країни менше кілометра. Ми моніторимо державний кордон по воді. В нас майже вся ділянка є по воді. Багато дуже островів і будь-яким іншим методом, як на катері, добратися сюди неможливо. Це дуже важливо для того, щоб бачити в реальному режимі часу, де і яким чином відбувається з боку Білорусі ті чи інші дії їх збройних сил або прикордонної їхньої служби. Прикордонники виходять на патрулювання прибережної зони тричі на добу. Щоб охопити якомога більшу територію, для моніторингу використовують квадрокоптер. Є засоби радіоелектронної боротьби, і та саме за цього неможливо підлітати близько до їх. Тому вони зразу глушать наші коптери. І при тому, що є зум, то ми близько не підлітаємо, вони нас не бачать, не чують, але ми бачимо все. За наявною у прикордонників інформацією, нині жодних активних дій на цій ділянці противник не здійснює. Наявна кількість сил та засобів дозволяє надійно охороняти ділянку відповідальності прикордонного загону. І хоча ситуація контрольована, прикордонний загін несе службу за посиленим варіантом. Даніл Снісар, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдиних новин.